Урок з екології на свіжому повітрі для школярів Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії організувала екокоаліція Запоріжжя. У першій його частині учням 10 класу розповіли про види забруднення повітря, пояснили, як вони впливають на здоров'я та наголосили на відповідальності кожної людини за стан довкілля. Далі дітей ознайомили з роботою Запорізької пересувної лабораторії моніторингу довкілля та з діяльністю громадської станції моніторингу повітря, яку встановили на будівлі академії. Екокоаліція Запоріжжя подарувала закладу аналізатор громадського моніторингу, котрий в онлайні буде на загальній карті України і на міжнародних картах показувати стан атмосферного повітря. Це перший онлайн-моніторинг на острові Хортиця. Справа в тому, що острів Хортиця, він все одно знаходиться в межах міста, і, на жаль, ті викиди промисловості дістають і сюди. І якщо ви потім зайдете на мапу, ви побачите, що часто навіть вночі йде збільшення забруднюючих речовин. За словами Олександра Костенка, прилад буде фіксувати у повітрі дрібнодисперсні частинки розміром 2,5 та 10 мікронів. Їх називають пилом, але насправді це дуже шкідливі частинки. Вони дуже дрібні і вони потрапляють в серцево-судинну систему. Та за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від подібних дрібнодисперсних частинок мільйони людей помирають. Це серцево-судинні захворювання. У запорізьких умовах така пилинка може складатися з оксиду заліза, фенолу та тяжких металів. І ця отруйна пилинка може потрапити в організм. Таким чином співробітники академії зможуть моніторити повітря та вирішувати, виводити чи не виводити дітей на вулицю тощо. Я дізналася, що є такі датчики. Я до цього взагалі не знала про це. Тому я тепер буду слідкувати за цим через Екосіті, тому що це потрібно для мене, для мого здоров'я та навчання. Я так думаю, що не очень, тому я думаю, що в Запоріжжі не все добре з повітрям та загалом з екологією. В нас не ввімкнені фільтри на підприємствах. Я думаю, що станція моніторингу повітря потрібна на території закладу. Можливо, цікаво перевірити повітря тут, чи чисте воно тут, чи ні. Люди будуть знати, чим вони дихають. Такі заходи допомагають дітям отримувати додаткові знання з екології, зазначає проректорка з наукової роботи Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії Наталія Гордієнко. Вже багато років в нашому закладі був реалізований всеукраїнський експеримент проєктування та практичне забезпечення компетентністю спрямованого навчального закладу. Саме в рамках цього проєкту нами було виділено 12 ключових компетенцій. Екологічна компетентність є однією із головних. Датчики для вимірювання чистоти повітря. Саме це буде сприяти новим напрямкам розвитку екологічної компетентності наших дітей. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.